Генератори, обігрівачі та пальники – головні помічники українців під час блекаутів. Утім, неякісні прилади та неправильне їх використання можуть призвести до трагедії. Рятувальники закликають пам'ятати про важливі правила. Тож, як взимку бути з теплом та світлом, але без шкоди для життя та здоров'я? Дивіться далі. Це один із пунктів незламності у Запоріжжі. Кожна кімната – окрема локація, облаштована під потреби містян. Тут можна зарядити гаджети та попрацювати з ноутбуком, є куточок, щоб розігріти їжу чи скип'ятити чайник. Створено і місця для відпочинку. Є матраси ортопедичні, всі нові, пледи, ковдри, є набори полотенець, є також подушки, тобто є тут загальні умови для того, щоб людина могла сюди прийти і спокійно перепочити. У пункті незламності кажуть, до майбутніх холодів та можливих блекаутів готувалися заздалегідь. Зимою ми підготували додатково це ще пристрої для освітлення. Якщо не буде світла, то ми можемо в черговому режимі організувати освітлення. Ми підготували ще додатково світлодіодні ленти. Це радіостанції для зв'язку, коли на випадок, якщо не буде мобільного зв'язку. Також мають буржуйки та запас деревини. На щастя, минулої зими розпалювати їх не довелося, кажуть у пункті. А от генератори, неабияк рятували під час блекаутів, мають їх два. Великий, розрахований на всю будівлю, та ось такий мобільний. Він живить лише укриття. Це під'єднується живлення повністю всього бомбосховища. Також там є місця для зарядки гаджетів, можна заряджати, можна підключати гаджети для роботи таким чином там. І можна туди підключати там наявні термопод, мікрохвильова піч і таке інше. За майже два роки Великої війни генератори, буржуйки, обігрівачі та пальники стали невід'ємними атрибутами побуту українців. Втім, під час їх використання не можна забувати про безпеку, нагадують рятувальники. Вмикати і заправляти генератори можна лише на вулиці. Робота генератора повинна здійснюватися на відстані 6 метрів від зовнішньої стіни будівлі. Паливо-мастильна суміш повинна знаходитись на 10 метрах від самого генератора. Біля буржуйок не можна сушити речі і потрібно завжди стежити за вентиляцією. Необхідно на кінець труби надягати захисний шолом, щоб не потрапляла вода від дождю та снігу. Слідкувати за процесом згорання матеріалів, а також слідкувати за видаленням диму. Постійно очищати димоходи. Інакше можна вчадіти. Якщо в кисню мало, виділяється газ, чадний газ – СО. Ось в чому він для нас більше шкоди наносить. Чому? Тому що він кольору немає, запаху немає, його без приладів, його ніяк не можна виявити. Чимало лиха здатен накоїти і ось такий невеличкий газовий пальник. Його не можна ставити на електричні плити. Якщо заносити балон з холодного приміщення в тепле, необхідно зачекати, поки він зігріється. А після використання закривати спеціальним клапаном. Перед роботою потрібно уважно читати інструкцію до будь-якого приладу, нагадують рятувальники, та радять купувати тільки сертифіковане обладнання. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».